Ось таке сучасне медичне обладнання почало працювати у Дніпрі. Пересувний цифровий мамограф курсуватиме віддаленими районами міста за графіком. У діагностичному кабінеті можна зробити діагностику для виявлення онкологічних та інших захворювань молочної залози. Комплекс 2 рази на тиждень їздить мікрорайонами по вівторках та четвергах. Це дуже важливо і актуально, тому що захворювання на рак молочної залози в місті Дніпро, також як і в Дніпропетровській області, і в Україні, зростає. За 6 місяців 2019 року вже виявлено рак молочної залози у 211 пацієнтів. Це не тільки жінки, а є ще і у чоловіків рак молочної залози. Перший виїзд до пацієнтів відбувся на житловий масив Придніпровськ. Вже наступного тижня заплановані виїзди на масиви Північний та Ігрень. Далі будуть Тарумське, Мирний та інші віддалені райони. На кожну амбулаторію чи центр відводяться 2 дні роботи такого пересувного діагностичного кабінету. До групи ризику відносяться категорії жінок старші за 40 років. Жінці треба проходити це обстеження з групи ризику 1 раз на 2 роки. За одну зміну тут обстежують близько 30 жінок. Записатися можна у свого сімейного лікаря. Безкоштовно, дуже комфортно. За 15 хвилин я пройшла все обстеження і тепер буду знати, що я здорова. Нагадаємо, у Дніпрі стаціонарні мамографи працюють на базі міських клінічних лікарень номер 4 та 9.